Так, усім привіт. Сьогодні хочу показати, як я буду зі цієї, там де ростуть гранати, сіянці кімнатні, дуже маленький гранат, відсаджувати ось оцей. Зараз, зараз ось тут стільки коріння. Зараз будемо спробувати його відокремити від інших. Ось, типа ножиці. І спробуємо його витягнути заздалегідь. Оп-оп. Дуже великий корінець. Ой, дуже великий. Так, цей горщик не підійде. Так. Візьмемо, мабуть, отакий. Зараз. Дуже велике коріння. Замість ґрунту у нас буде кокос. Кокосовий субстрат з перлітом. Так. Зараз дуже гарне коріння. Так, десь отак. Так, і, мабуть, на слідуючий рік будуть саджанці кімнатного гранату. Розчин додаємо різапон 1%, це укорінювач. Краще розвивалась коренева. Ось так. Потекло. Це добре. Так, все. Всім пока.